Так, знімаємо пробіл на ZenBook 16 8-го покоління. Показую. Буде схоже і на деякі інші моделі від Lenovo. Підтягаємо кнопку під кут, як завжди. Ось так. Раз. І вздовж кнопки відклацуємо металевий стабілізатор. Далі відклацуємо механізми і обережно знімаємо. Так, ось ми зняли. Кнопка. Перевіряємо цілісність, як завжди. У нас тут подвійні ріжки, тут направляючі. Далі. Механізми. Я один зніму і покажу, як одягнути. Раз, і він знявся. Далі. Так само, як завжди, беремо механізм і шукаємо гладеньку сторону. Тобто одна сторона має ребра, інша сторона більш гладка. Гладкою стороною догори. Нічого не плутаємо. Тут головне, чому різниця важлива. Перше, маємо ось тут, бачите, такі виступи. Якщо ви перевернете, то вони залишаться внизу, кнопка працювати не буде. Але це не головна причина. Головне це ось ці місця для гачків металевих. Вони тут притоплені. Тобто ось тут воно так трохи втоплено. Якщо ви перевернете, то у вас воно буде піднесене до гори, і у вас оцей гачок, він просто не буде налазити, ви почнете його виламувати і буде фігня. Тому беремо правильною стороною механізм, одягаємо верхні гачки і низ дотискаємо. Раз, два, все, механізм на місці. Далі беремо верхній брекет, оцей металевий, вставляємо його в дужки, оці, які для нього зроблені тут. Обов'язково дивимося, тут подвійні гнізда, то вам верхні треба верхні ставити. І трохи його так от центруємо собі, підготовуємо його до встановлення на кнопку. Тут є такі штуки, які його тримають, типу, ограничують, але все одно він має люфт, тому намагаємося так більш-менш по центру його зробити. Далі беремо кнопку. Ось, я собі ось так її підготовую, оце відкриваю брекет і одягаю одразу. Раз, два. Одягнув. Бачите, яка кнопка без нього крива, вона аж прямо так от дугою йде, бананчик, ось видно. І нахиляємо. Кнопку нахилили. Ось так. Тобто натягнули оці направляючі на пластикові механізми. І отак от раз, трохи похитали, так наче, щоб воно все спіймало. Нам треба спіймати і механізми, ось тут, щоб вони заклацнулись, і брекет. І потрохи починаємо продавлювати. Раз. Два. І продавлюємо сам брекет. Все, він став. І дивимося. Кнопка повністю стала, вирівнялась. І ось воно ось так от працює. Все як і треба.